Сьогодні питання дня наступне. Наслідки розбіжностей у виборчому об'єднанні «Батьківщина». Цифра 1 – переформатування партії. Цифра 2 – створення нової партії. І трійка – відродження фронту змін. За цим же номером 067-215-66-66 ви можете ставити питання київському міському голові, який сьогодні у нас в ефірі. Чекаємо. Отже, пане Віталію, я особисто не можу не почати з військової теми, та з найголовнішої зараз для країни. Чим Київ може допомогти фронту зараз? Ми знаємо про формування спецбатальйонів, про формування «Київ-1», «Київ-1», «Київщина». Та знаємо про роботу волонтерів, добровольців. Чим Київ зараз може допомогти нашій перемозі? По-перше, ми можемо допомогти, ми допомагаємо. Ми допомагаємо. І ключова допомога – це волонтери, це ті хлопці, які є справжніми патріотами, які беруть зараз участь, захищають цілісність та незалежність нашої країни. Що ми у Києві можемо зробити? Ми, кияни, роблять низки. Ми у Києві зібрали, подарували авто, передали декілька екскаваторів в зону АТО. До нас звернулись. Для риття окопів, траншей? Для риття окопів, траншей, бліндажів і так далі. Потім погрузчики для того, щоб блоки ставити. Декілька сьогодні передали ще КАМАЗ відремонтований, який пішов. Декілька техніку, сучасну техніку передаємо також. Захисні бронежилети. Це на гроші, вибачте, на гроші бюджету, чи це волонтери і це люди здають? Я казав, частина це на гроші волонтерів. Що стосується бюджету, ми передали декілька автомобілів, які знаходяться на сьогоднішній день. Ми передали в користування. Хлопці кажуть, що вони до техніки відносяться дуже так. Дбайливо, так? Будуть берегти цю техніку і пообіцяли повернути, тому що це київська техніка, але впевнений, що ця техніка дуже важлива зараз також на Сході. Але багато речей, які роблять волонтери, які збирають волонтери. Я особисто, брат також, робимо багато внесків. Тому що жодна людина не може бути байдужим до тих подій, які відбуваються на сьогоднішній день на Сході. І зараз вже, власне, до нашої політичної системи. Отже, незабаром парламентські вибори. Курсує інформація, що партія «Удар» піде в складі президентського блоку Петра Порошенка. Я впевнений в тому, що на ближчий час ми зможемо дати інформацію, яким чином ми будемо приймати участь, але безумовно політична сила буде приймати участь в дострокових виборах в парламент. Ми були тою партією, яка почала процес, запустила процес дострокових виборів, тому що ми впевнені в тому, що повинна бути люстрація, це повинна бути зміна облич, це повинна бути... Ну, ми стару гвардію повинні прибрати, гвардію, це дуже добре сказав, тих чиновників, які там були, тих політиків, які вже довгий час сидять в парламенті і не відстоюють інтереси людей, відстоюють інтереси окремих фінансових груп. Тому ми запустили цей процес. Зараз будуть парламентські вибори. Це 80% людей вимагають проведення дострокових виборів. Ми маємо нового президента, ми маємо нову міську раду у Києві, ми маємо нового мера, ми повинні мати новий парламент. І наступним кроком це дострокові вибори в регіонах. Залишається шанс, що ви можете піти окремо, я так трошки з іншого боку зайду. Тобто «Удар» може піти самостійно, не в блоці з Петром Порошенком? Найближчий час ми можемо, ми дамо інформацію, але впевнений в тому, що тенденція того, що українці чекають об'єднання. Досить, коли політичні сили б'ються проти один одного, обливають один одного брудом, але на сьогоднішній день суспільство чекає об'єднання, і тільки в об'єднанні наша велика сила. В найближчий час ми зможемо дати більше чіткої інформації, в якому форматі політична сила «Удар» буде приймати участь в виборах. Дякую, але зараз ви фактично дали відповідь. Так? Якщо не станеться якихось там радикальних змін. Ми впевнені, що політичні сили повинні об'єднуватись. Яким форматом ми підемо, на ближчий час я зможу чітко відповісти. Хто може очолити вашу політичну силу або об'єднаний блок Петра Порошенка, як ви вважаєте? Ну, от сьогодні, вчора, тобто, ми бачили Юрія Луценка, який очолив
Це може бути перший номер списку. Я так розумію, що ви не підете, ви залишитесь мером Києва. Чи я помиляюсь? Я взяв на себе відповідальність, і це велика відповідальність. Кияни дали високий кредит довіри. І я впевнений, що зараз скакати з одного міста на інше – це не корисно, це неправильно, це не чесно по відношенню до киян. Але політична сила, Український демократичний альянс за реформи, головою партії є я. І ми відповідальні також, як політична сила, за події, які відбуваються в країні. Петро Порошенко – президент. Ви – київський міський голова. Отже, хто може очолити? Тобто, можна очікувати, що це буде Юрій Луценко, чи це інші політики? Я дуже не хочу робити зараз спекуляції на цю тему. Давайте повинно пройти з'їзди партії, потім, якщо буде прийнято рішення, що будуть об'єднуватись, тоді можна вже робити висновки. Поки що зараз це не більш, ніж спекуляції. Добре, а чи будете ви оприлюднювати ваш партійний список? Ну, я розумію. Обов'язково. Ми останній раз це робили. І з рухом чесно ми оприлюднили всі фамілії, які там були, всі прізвища на кожного. І одна з єдина партія, яка це зробила. Тому що ми вимагаємо, щоб політика була прозорою. Тому що закриті списки, це ми вже проходили багато разів, коли водії, масажисти, будь-хто там зупинявся не по принципу відданості народу, а по принципу лояльності до свого шефа. Цього у нас ніколи не було, тому ми називаємося демократичним альянсом. А ви вірите в те, що парламент оновиться? Я маю на увазі те, що швидше за все, найвірогідніше, те, що Верховна Рада буде обиратись за старим законодавством. На жаль, ну, от так складається ситуація в країні. Якщо ми будемо обиратися за старим законодавством, то зараз українці зможуть дати висновок, хто, на їх думку, відстоює інтереси людей, хто там протирає штани, яка політична сила має шанс і отримує кредит довіри, а які політичні сили повинні піти вже в минуле. Віталій Володимирович, навіть зараз навіть питання стоїть навіть не так, що протирають штани, а навіть є люди, які відверто грають на боці сепаратистів, правда ж? Більш того, вони грають проти України. Не тільки на боці сепаратистів, вони закликають до розколу України, вони проти деяких депутатів зняли недоторканність, такий депутат Верховної Ради, як Царьов. Але будемо відвертими, там велика група людей, які відстояли інтереси не людей. Вони сформовані були партії регіони, відстояли інтереси президента, який збіг в українського президента Януковича, який збіг в Росію, зараз там сидить. Вони були людьми дуже близькими до Януковича, і зараз вони, може бути, тихенько сидять, але їх цінності, внутрішні цінності залишились ті ж самі, які були. Вони не відстоюють інтереси людей. Знаєте, у нас, як завжди, не так багато ефірного часу, тож спробуємо його максимально ефективно використати до справ київських. Так? А як я сказав, Київ завдає такі, ну, сигнали дає всій країні, які потім розповсюджуються. Я завжди казав, і мій предвиборний лозунг був: зміни почнуться з Києва. От зараз про це будемо говорити. Активісти у мережі визначають відповідність передвиборчих обіцянок із тим, що виконано. Так? Ну, багато є різних інформаційних ресурсів. От один із них – інформація на сайті «Слово і діло», «Народний контроль» стосовно заяв і дій київського міського голови, тобто вас. Увага на екран. Зараз буде відео. Так, значить, ми бачимо тут статистику, яку нарахували активісти. Це статистика, яку от вони брали з різних промов там під час передвиборчої кампанії. Це кількість наданих обіцянок, я так розумію, що тут і загальнополітичні, і обіцянки, які стосувалися міста Києва. До речі, ну от зараз з цієї статистики я бачу, що все-таки баланс на вашу користь. І бачимо зараз ось таку діаграму. Діаграму відповідальності. Значить, виконано 21% з того, що обіцялось, не виконано 10%, і в процесі 69%. Тобто от 69% – це зараз найголовніший сегмент. Що заважає виконувати те, про що йшлося під час виборів? Заважає виконувати протистояння. З політичними силами? Політичні сили.
протистояння з чиновниками. Можете собі уявити, я як міський голова вже майже 3 місяці знаходжусь на своїй посаді. Мені не дають призначити, наприклад, заступників. Хто не дає? Кабінет міністрів не согласовує, там вже подані документи на согласування і лежать там ці документи. Поясніть, чому такий дисконект? Ви на Майдані стояли поруч з Арсеном, з Арсенієм Яценюком. Та? Тобто у вас є канал зв'язку з ним? У нас є канал зв'язку. Я звертався неоднократно. І, на жаль, ну, це, знаєте, це заважає, але ми починаємо далі працювати. Ми працюємо далі, я призначив тих людей, які повинні бути заступниками, радниками, вони виконують свої обов'язки, але протистояння також велике і неможливо. Цю систему будували 20 років. І зараз ми спробуємо зламати, зробити реформи. Протистояння шалене, тому що багато хто не хоче. Вони в очі не можуть казати, що вони не хочуть. Вони кажуть, так, так, звичайно, зробимо. Але ігнорують. І тому великі зміни. Більше 40 людей, майже 50 людей вже звільнено зі своїх посад. Нові люди, які приходять з новими принципами, від яких я вимагаю ключових кроків, які відчують кияни. Давайте от про ці кроки, що відчують кияни. До нас надходять смски, вже почали, так? Одне із запитань, ну, можливо, воно дуже побутове, знаєте, не політичне, але я його все-таки поставлю. Ви обіцяли, що в Києві не будуть відключати гарячу воду. Це пов'язано з те, що відключають зараз. Це форс-мажор? Знаєте що, якщо виключають гарячу воду, ну, хто виноват? Кличко відключив. Але всі забули, що газу немає, російського газу немає. І що на сьогоднішній день у нас газу немає, яким чином ми повинні давати воду. Одне, я не казав, що її не будуть відключати. Я сказав, що цю воду ми будемо економити, і з 1 вересня підключать дитячі садки, лікарні, школи. Я буду також робити все для того, щоб опалення і та гаряча вода була, і було тепло взимку вдома. Так. Вистачить енергоносіїв? Це ключове завдання. Зараз ми працюємо, зараз багато залежить від команди, багато залежить від прем'єр-міністра, який відповідальний за експорт енергоносіїв і так далі. Тому що ми залежні від цього. І саме ми не можемо вирішувати, відключати чи не відключати, тому що якщо газу немає, нема чим підігрівати воду. Ви знаєте, я не буду приховувати, я перед зустрічю з вами спілкувався з активістами, які займаються міською тематикою, в тому числі київською тематикою. Так? І от вони в один голос кричать, що питання генплану надзвичайно важливе. Я дам невеличке пояснення. Генплан, який зараз пропонується до розгляду, який, очевидно, лежить на вашому столі, він створений командою Черновецького ще. І там якби відбувається узаконення зелених зон, які свого часу були у Києва вилучені. І тут цифра називається в 3 тисячі гектарів землі в Києві. 3 тисячі гектарів землі. Це можна перекласти в цифри. Я чув, що там, наприклад, Попов ще в бутність свою головою Київської державної адміністрації називав цифру 75 мільярдів гривень. Це ще по тих цінах, коли, зрозуміло, коли який курс був долара. 7. Сім, так, сім. Тобто ми бачимо величезну цифру. І от нібито цей новий генплан, він узаконює 1143 зміни, які, це зміна цільового призначення землі. Тобто інакше, знаєте, як в народі кажуть, дерибан. Як ви на це зреагуєте і що буде з цим генпланом? Одне хочу сказати, популістів дуже багато, які там кричать, генплан і так далі. До генплану ми на що не доходили. Ще не розглядали це питання, але впевнено, що на найближчі часи ми повинні будемо розглядати ці питання, тому що більше 3 тисяч поправок та зауважень громадськості, що стосуються генплану. Але хочу звернути вашу увагу. Так. Ключові рішення для міста Києва, тому що генплан – це карта, дорожня карта, це план на майбутнє, повинно бути
громадське обговорення. Це повинно бути публічно. І всі речі, які я роблю, я завжди казав і підтримую цей своїх слів. Повинні бути публічними, прозорими, з громадськими обговореннями. Тому що звинувачення про генплану не мають ніякого сенсу. Розуміємо, що з передвиборами буде багато звинувачень. Я до цього питання ми ще не доходили. І узаконювати дії Черновецького, Кличко, ніколи не буде. Це абсурдні речі. І як продовження цього? Чи проведено аудит стосовно, в тому числі, київської землі? Я для того, щоб ми зрозуміли, про що мова, давайте спершу послухаємо, що ви казали раніше. Нам потрібно зробити ревізію, аудит і зрозуміти, в якому стані на сьогоднішній день є господарство, і щоб вскрити всі корупційні схеми, і для того, щоб, відштовхуючись від цієї точки, через 100 днів, через 200 днів, через рік ми могли б звітувати киянам про надходження в бюджет, про те, що ми зробили. Отже, що зроблено? І я знаю, що 4 вересня Київрада буде, от її порядок денний майже цілком присвячений земельним питанням. Що там буде відбуватись і яким чином зараз відбувається боротьба з земельною корупцією, в тому числі в Києві? Що стосується землі, це завжди корупція. Я ще раз хочу звернути увагу, всі речі, які проходять земельну комісію, всі питання, що стосується землі, проходять прозоро, з обговоренням за всіма політичними силами. І жодного питання, ми зараз готуємо, жодного питання чи зауваження від жодної політичної сили по цим питанням не було. Тобто, всі питання, які я розумію, наскільки це важливе питання, так? Важливе питання. Це питання, яке турбує всіх. Ще раз хочу сказати, жодного питання не буде непрозорого, і жодна земельна ділянка непрозоро не буде виділятися. Це перше. По-друге, ці питання, які виносились на комісію, пройшли прозоро. Зауважень від жодної політичної сили, які входять в земельну комісію, також не поступило. І повернення через суди можна очікувати тих рішень, які були неправомірними? Ми вже повертаємо через суди. Сьогодні зносили один будинок, який знаходиться на червоній зоні, де повинен бути сквер. Хтось незаконна забудова була, я приймав участь. Ми також повертаємо через суди, і у нас є цифри, які експерти кажуть, що Київ втратив за незаконну забудову і незаконне виділення земель близько 50 мільярдів гривень. Ви зараз сказали, що всі рішення будуть прийматись прозоро, так? Є звернення моєї колеги... І вони приймаються прозоро. Є звернення моєї колеги, журналістки громадського радіо Наталії Соколенко, яка звернулася персонально до вас, про те, що до роботи в комісіях не допускають активістів, громадських активістів і журналістів. Вона там при цьому називала прізвище, що в цьому винен ваш заступник Ніконов, так? І кілька сержантів, які просто на вході до Київської держадміністрації і мерії не впускають людей. А ви втрутитесь в цей процес, щоб журналісти отримували інформацію, так? Щоб інформаційна ситуація була прозорою? Інформаційна ситуація прозора. Всі журналісти, які були зареєстровані, потрапили. Там журналістка, яка не отримала реєстрації, не попала до цієї комісії. Ні, вона нарешті-решт попала, але її там не пускали. Я не хочу вдаватись в деталі цього. Я ще раз хочу підкреслити. Всі речі, всі рішення прозоре. Комісія, будь ласка, приходьте на комісію, беріть участь, спілкуйтесь з депутатами. Потрібно прийти на сесію Київради. Будь ласка, ми відкриті. А всі ці спекуляції, то, що когось там не пускають, може бути, якась там помилка була, але... Зрозумів, я вас почув, у нас зовсім кілька хвилин. Віталій Володимирович, думаю, багатьох цікавить комуналка, та тарифи, які будуть підвищуватись, до чого готуватись. І це ж мова не лише про киян. Зараз ми говоримо про киян, але ж вся країна готується до підвищення, та? Наскільки справедливими є те, що, от, наприклад, там тепло в квартирі, яка 100 квадратних метрів площею, буде десь біля 900 гривень на місяць?
Наскільки справедливими є ці цифри і до чого взагалі киянам готуватися? Ми виконуємо рішення, яке нам спустило Кабінет міністрів. І тарифи підвищуються не тільки у Києві, по всій Україні. По всій Україні, по всій Україні. Ми повинні виконувати те, що нам спустили, це завдання Кабінету міністрів. Але ви не задоволені, я бачу, таким рішенням, так? Кабінету міністрів, так? Я розумію, що це вимога Міжнародного фінансового фонду для того, щоб надати кредит, наскільки у мене є інформація. Але в цьому напрямку я одне хочу сказати, що кияни, якщо в квартирі немає тепла, вони не повинні платити за ті послуги, які вони не отримують. І в цьому напрямку нам потрібно ще зробити багато реформ, одна із них – житлово-комунальна реформа, енергопостачання і так далі. Центральне енергопостачання – це залишилось нам з радянських часів. І по використанню енергії на душу населення, на жаль, українці зараз перед всього світу. В цьому напрямку, во всіх сучасних країнах, це окреме енергопостачання чи подогрів окремих квартир чи будинків. У нас все залежить від сіті, яка райони чи все місто. У нас лише 30 секунд, на жаль, в ефірі залишилось, так? І що, чи іде підготовка зараз? Наскільки підготовка іде активно до зими, щоб знати, щоб не було так, що труби починають змінювати в грудні місяці? Труби нам змінити всі не вдасться, для цього немає часу, але підготовка до зими йде. І в цьому напрямку нам зроблені ключові речі, акумулюється мазут, економимо газ, зараз перевіряють електросеті. І я вже казав, тепло взимку буде, це завдання мера і це моя відповідальність. Але ми розуміємо, що ми дуже в складних умовах і у нас буде непроста зима. Але техніка, мережі, комунікації ми всі підготували і перевіряємо зараз. Дякуємо київському міському голові за ваше інтерв'ю, за те, що ви прийшли до нашої студії.